Панасюк Андрій Миколайович, прошу свою маму, щоб мене забрали. Приїхала до больниці, мені оказали медицинську допомогу вчора. Мене забрали під собою дяді і привезли в больницю, надали мені першу допомогу. Якби не вони, я би там, не знаю, може би до ранку провалявся ще і здох би. Дякую вам. Мам, я тебе жду, приїжджай забрати. Так, в якому місті ти зараз знаходишся? Город Донецьк. Що, претензії якісь є к ополченню у тебе? Ні, я благодарний вам, що відвезли мене. Мені надали допомогу і перебули в нормальне состояние. Скажи, як больниця к тебе відноситься? А в больнице относится вообще классно. Водичку предлагают мне. Но зараз мені поки що кушать не можна, то мені воду дають. Все класно относится. Ладно, выздоравливай. Спасибо.